А тепер увага. 1358 ДТП всього за одну добу. Утричі більше, ніж середня статистика. До вчорашнього снігопаду українські автомобілісти виявилися масово неготовими. 498 транспортних пригод сталося минулої доби в Києві, близько 900 в інших містах. І це лише ДТП з потерпілими. Серед них 96 травмованих, 11 людей загиблих. Більшість дорожньо-транспортних пригод виникла в зв'язку з байдужістю чи безвідповідальністю водіїв, які були не готові до такої ситуації, не підготовили транспортні засоби до зимового періоду. Мова йде про заміну шин на зимові. На слизькій дорозі під час снігопаду кермування автівкою на літній гумі стає надзвичайно небезпечним, кажуть у поліції в Україні. Однак, згідно з правилами дорожнього руху, сезонна заміна покришок має лише рекомендаційний характер. Водночас страхові компанії почали масово відмовляти у виплаті компенсації водіям, які втрапили ДТП саме на літній гумі. Бо договори страхування передбачають своєчасну заміну шин відповідно до пори року.